зараз Україна в небезпеці. Це вже не просто лозунг, це не просто слова. Ми бачимо, почали гинути люди. Кров лється вже не перший день, але смерть людей ми побачили сьогодні вперше. Це потрібно припинити. Припинити це можна лише в один спосіб. Коли в Києві збирається велика кількість людей, припиняються провокації, припиняється кровопролиття. Прошу згадати, 2004 рік, коли ми говорили, разом нас багато, нас не подолати. Багато що з того, що робилося в 2004 році, потім було дискредитовано. Але цей лозунг дискредитований не був ніколи. Тому я закликаю всіх, хто може, всіх, хто має таку можливість, всіх, хто має таке бажання, їхати на Київ. Тут зараз буде вирішуватися найближчими днями, буде вирішуватися доля України. Якщо нас буде багато, це буде вирішення проблеми в безкровний спосіб з користю для України. Якщо нас буде мало, все закінчиться дуже недобре для кожного з нас і для України в цілому. Дуже прошу, ще раз, хто має можливість, на Київ. Дякую.